У шкільних їдальнях «Золотоноші» завжди гамірно і весело. Учнів тут можна побачити на кожній перерві. І це не дивно, адже годують дітей та підлітків не лише якісно, а й смачно. Мені у нашій шкільній їдальні подобається те, що тут нам дають дуже смачну їжу, і це все безкоштовно. Нам вчора нам давали салат і сочок. Сок яблучний, а зазвичай нам дають чай, сьогодні нам давали банана. І мені подобається наша шкільна їдальня. Одним із показових навчальних закладів у плані харчування є Золотоніська загальноосвітня школа номер 3. Тут приділяють значну увагу меню школярів. Воно багате і різноманітне. А готують за рецептами відомого кухаря Євгена Клопотенка. Робота у мене дуже хороша, я її дуже люблю, тому що дуже давно працюю у школі. Вже 40 років, як я працюю у школі. Рецептура у нас, ну все у нас, ви бачите, багато по Клопотенку. І так, такі блюда наші є, нагінси, чехобілі, кебаби, ну, багато інших страв. Салатів багато у нас, теж стараємося робити салати із свіжих продуктів, фруктів багато, соус каркаде. Довго я працюю, але так, як зараз у нас, така поставка продуктів, які у нас зараз є, ніколи в нас такого не було. Дуже якісне все. За тим, щоб страви були не лише смачні, а й корисні, стежать не тільки кухарі. Якісними продуктами школи забезпечують підприємці. Фруктові, овочеві, молочні та м'ясні страви готують із сировини місцевих виробників після ретельної перевірки її якості та відповідності всім нормам. У нас є лоти, це харчування перша школа, друга школа міста Золотоноша, третя школа, де ми зараз знаходимося, і гімназія імені Скляренка. У цьому році нові підходи до шкільного харчування згідно збірника, затвердженого відомим шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. Повинні бути овочі різноманітні, повинно бути м'ясо, це повинно бути білок. Ми впроваджуємо свинину обрізну, знежиловану, нежирну. Ми впроваджуємо м'ясо курятини. І також овочі, і яблука на даний момент, банани. Далі по сезону будуть у нас ще й мандарини, і апельсини. Це і в прошлому році таке, і буде надалі. Адміністрація школи запевняє, що таке ставлення до харчування не випадкове. Освітній заклад бачить своє завдання в тому, щоб не тільки дати майбутнім громадянам країни якісні знання, а й навчити їх культури харчування. Це можна зробити лише практичними методами. Не тільки навчанням живе школа. Перш за все, це здоров'я дітей. І не останню роль в цьому відіграє харчування. Харчування забезпечено 100%. Воно якісне, воно завжди свіже. Щодня нове меню, щось цікаве. Будемо навчати від школи. Знаєте, як інколи дитина приходить додому і каже, а вчителька сказала так. Так? І таким чином навчає батьків. Можливо, спробуємо цей спосіб навчити дітей, переконати їх, що корисно, що не завжди смачно те, що корисно, буває і таке, або навпаки. Тому це така особливість. Готувати якісні і смачні страви для своїх учнів освітяни можуть завдяки фінансової підтримки влади. В міськраді відзначають, що забезпечення харчування мережі навчальних закладів є значною статтею витрат бюджету. Але ці витрати є однозначно виправданими, адже йдеться про здоров'я дітей. Сьогодні ми розуміємо, що здоров'я наших дітей не ідеальне, тому батьки і ми стараємося приділяти цьому особливу увагу. Міською владою прийнято рішення перейти на харчування дітей по системі Клопотенко. Це і здоров'я, це і модно, і це, і, як діти зараз говорять, в тренді. То, а ми ж люди сучасні, ми підтримуємо все. Все нове і прогресивне. Харчують у нас класно! Я сьогодні сам їдусь, і мені він зараз дуже подобається. Я люблю картошку. Я люблю іще баклажан. І люблю Господь тобі. Дошкільні установи посідають особливе місце серед закладів, до завдань яких входить забезпечення харчування своїх вихованців. Адже діти наймолодшого віку потребують значної турботи і догляду. У Золотоноші це розуміють якнайкраще.
Моя дитина, якій наразі 4 рочки, дівчинка відвідує садочок «Ялинка». Ходимо ми сюди із початкової групи, з групи ясел, і харчуємося також тут. Харчування в нашому садочку мене дуже влаштовує як маму. Воно повністю комплексне і відповідає харчування для діток. Харчування в себе включає і продукти м'яса, і риби, і молочні продукти. Особливо моя дитина дуже полюбляє молочні продукти, вона любить і запіканки, і молочні кашки, і творог. Все це дуже залюбки їсть. Заклад дошкільної освіти «Ялинка» в Золотоноші найбільший. Тут щодня перебуває до 200 діток від 2 до 6 років. Кожен з них потребує уваги і турботи. У тому числі і в харчуванні. Саме тому в садочку серйозно ставляться до цього питання. Все харчування відбувається дітей в групі. Їжу помічники вихователів отримають на кухні. Є встановлений графік, звичайно, за яким кожний помічник вихователів здійснює прийом їжі. Потім переноситься він у групу, і вже в групі сервіруються столи, і помічник вихователя розкладає їжу по порціях в тарілки. Діти, коли готуються до сніданку, обіду чи вечері, так як у нас трьохразове харчування в дошкільному закладі, обов'язково ознайомлені і мають навички культурно-гігієнічної поведінки. Коли готуються страви на кухні, обов'язково додержуються всіх норм і правил при приготуванні їжі. Там, звичайно, свої правила, бо саме головне завдання – це зберегти життя і здоров'я дітей в садочку. Дошкільні заклади перебувають під особливим контролем влади Золотоноші. Харчуванню ж у них приділяють значну увагу. У тому числі і фінансову. Значну частину витрат на організацію смачного і корисного меню для малечі бере на себе бюджет міста. Міська влада тримає руку на пульсі. Ми не лише виділяємо кошти бюджетні для того, щоб діти наші якісно харчувалися, а ще й контролюємо цей процес. Дуже часто виїжджаємо у школи, в садочки, дивимося, яке це харчування, чи воно якісне, які продукти ми закуповуємо. Найкращим показником якості страв освітнього закладу, що забезпечує харчування, є здоров'я дітей, котрі його відвідують. У золотоніських садочках за цим стежать не лише кухарі та адміністрація закладів, а й професійні медики. Особливо актуально це стало останнім часом. Сам процес харчування контролюю я як безпосередньо на робочому місці. Графік видачі їжі, об'єм порції, як діти сприймають цю їжу. Якщо щось залишається з нововведеного, погано поїлося, значить питаємося замінити. Ми весь час працюємо над цим харчуванням, щоб діти їжу споживали всю, яку віддаються. В осінній період стараємося, щоб було багато фруктів, овочів. Та й в зимовий в нас самі ми заготовляємо квашені огірки, помідори, капусту. Все це дітям додається до того об'єму їжі, який необхідний датися. Діти харчуванням задоволені. Показником організації харчування ще є те, що ми кожні 3 місяці, а ясільні групи щомісяця, зважуємо дітей. І приріст ваги, захворювання в дітей, невисокі в нас проценти захворювання. Теж думаю, що це завдячується нормальному збалансованому харчуванню. У Золотоніській гімназії імені Скляренка розуміють, що харчування – не єдиний спосіб забезпечувати хороший стан здоров'я вихованців. Саме тому на базі цієї освітньої установи будують критий басейн для школярів усієї громади. За словами адміністрації, гімназія та і вся Золотоноша давно потребували такого закладу. І учні, і батьки, і педагогічний колектив гімназії неймовірно раді з того, що цей об'єкт нарешті отримав друге дихання. І за програмою президента «Велике будівництво» отримав належне державне фінансування. З доброї волі депутатів і обласної ради, і міської ради співфінансування з місцевого бюджету. І ось уже впродовж більш ніж місяця тривають інтенсивні роботи. Спостерігаючи за перебігом робіт будівельних, я роблю висновки, що він таки буде зданий в експлуатацію, і наша мрія здійсниться. Ми радітимемо з того, що в нас з'явиться такий атрибут для учнів усієї Золотоніської громади. Ми плануємо скласти такий графік, щоб діти могли з різних шкіл і дитсадочків, щоб вони мали змогу поплавати в цьому басейні. Передусім він слугуватиме дітям, це в першу чергу.
і в тому числі дітям з особливими освітніми потребами, адже він інклюзивний, доступний, за всіма правилами доступності, і ми теж цим неймовірно пишаємося, що діти зможуть здобути тут не лише нові навички з плавання цього виду спорту, а можуть оздоровлюватись. Їм для цього не потрібно буде їздити в Чорнобай, як це вони робили до цього часу. Робота з побудови басейну просувається швидкими темпами. Нині вже практично завершено основні роботи. Зведено стіни і дах будівлі, залита чаша басейну, обладнано вентиляцію. На фінальному етапі – облицювання стін. Як запевняють у міській раді Золотоноші, вже найближчим часом можна буде переходити до випробувань гідросистеми закладу і остаточної здачі його в експлуатацію. В місті Золотоноша зараз триває активна фаза реконструкції критого басейну на базі нашої гімназії. Роботи проводяться в рамках програми президента «Велике будівництво». На даний момент вже на завершальній стадії основні роботи з бетонування, прокладання комунікацій, облицювання утеплювальними матеріалами, плиткою. На даний момент роботи вже на завершальній стадії. Ми дуже надіємося, що вони будуть завершені вчасно і в цьому році, якщо дозволять карантинні обмеження, не буде погіршення епідеміологічної ситуації в країні, то перші відвідувачі вже зможуть відвідати цей басейн і проводити тут свій час. Будівництво доходить до завершення, і найближчим часом гімназія, в якій навчається близько 800 учнів, отримує власний басейн. Золотоноша ж укотре порадує своїх мешканців новим улюбленим місцем оздоровлення і відпочинку. Одним із тих, на які так багате це місто.